Голос вопиющого в пустині: «Готуйте дорогу Господеві, вирівняйте стежки Його». В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Пресвященні владики, преподобні всечесні отці, другі сестри, браті в монашестві, дорогі брати-семінаристи, дорогі браття і сестри, діти нашої церкви в різних куточках України і світу, які зараз з нами чувають в молитві при помочі нашого живого телебачення, достойні, улюблені наші київські парафіяни, дорогі діти, дорога молоде, Христос народився. Сьогоднішня неділя, відповідно до ритмів нашого літургійно-духовного життя, називається неділею перед Богоявлінням. Цього тижня ми будемо святкувати велике свято хрещення нашого Господа у ріці Йордані, свято Богоявління. І ось сьогодні Боже Слово готує нас до цієї хвилини. Відкриває глибокий зміст тої події, яку ось невдовзі будемо переживати. І сьогодні Євангеліст Марко ставить перед наші очі постать святого Йоанна Хрестителя. Він змальовує Йоанна як останнього із старозавітніх пророків. Як того, який готує. Готує народ, людину до зустрічі із живим Христом, із живим Богом, який ось приходить. Цікаво, що Марко, описуючи це приготування до зустрічі із Христом над Йорданом, нам представляє Йоанна як того, який проголошує початок нової ери, нового часу. Готує до зустрічі, яка буде поворотним моментом в історії людства, поворотним моментом в житті кожної людини, яка цю зустріч не пропустить, не проспить, не змарнує. Ми чуємо ці слова: «Голос вопиющого в пустині, готуйте дорогу Господеві». І Марко підкреслює, що це є слова пророка Ісаї, які перегукуються із пророком Малахією. Що мав на увазі Ісаїя, коли говорив про голос, який кличе в пустелі? Які дороги треба було готувати? Про яку дорогу Господеві говорить Йоанн? Як ми вглибимося в мову старозавітніх пророків, ми побачимо, що голос, який кликав в пустині, сповіщав Ізраїлеві закінчення епохи знищення, часу руйнування, закінчення періоду рабства і неволі. Бо що сповіщає оцей благовісник? Про що кричить у пустелі носій доброї новини? Про те, що упав Вавилон. Той, який поневолював, нищив, депортував, був рабством для цілих поколінь ізраїльського народу, ось лежить знищений. Та дорога Господня, про яку ми сьогодні чуємо, це є дорога від рабства до свободи. Через пустелю. Як це колись було ще за часів визволення Ізраїля із єгипетської неволі. Починається нова епоха. Епоха відбудови. Епоха нового життя для Божого народу на своїй рідній землі. Починається епоха повернення, яка буде викликом для багатьох ізраїльтян. Бо багато з них, хто вже вжився на чужині,
почав свій бізнес, свою справу, а тепер все кидати і вертатися, відбудовувати знищений Єрусалим. Ну, це був виклик для багатьох. Але те, що тоді переживав Ізраїль, як нова епоха життя народу, сьогодні в проповіді Івана Хрестителя набирає нового змісту, вищого, якісно глибшого. Не йдеться лише про нову епоху відродження одного народу. Йдеться про якусь епоху, яка матиме глобальне значення для всіх людей. Йдеться про відбудову і звільнення кожної людини від тої руїни, яку приносить гріх і смерть, від того рабства, у яку веде людину її власна хтивість, зажерливість, власна руйнівна сила, яку часом людина, яка чинить зло, випускає із себе, як того демона, який знищить усе на своєму шляху. І ось наголос пророка, який над Йорданом каже: готуйтеся, бо наступає новий час, виходить дуже багато людей. Бо всі розуміють, що так, як вони жили дотепер, далі жити є нестерпно, неможливо. Всі потребують нового життя. І ключове слово, яке до них промовляє Йоанн – покайтеся. Готуйтеся через покаяння. Бо я хрещу, каже Йоанн, водою, але за мною йде сильніший від мене, якому я не гідний розв'язати ремінця його сандалів. Він вас хреститиме Духом Святим. Отож, Йоанн, проповідуючи покаяння, є благовісником завершення і приготування до нового. Йоанн сам показує на засадничу різницю між двома видами хрещення. Хрещення, яке він уділяє, і хрещення, яке випливатиме із самого Христа. Між ними є така різниця, як між мрією і сповненням мрії. Різниця є така, як між бажанням і отриманням того, чого бажаєш. Бо Йоанн чітко вказує, ми тільки прагнемо волі, прагнемо відбудови, прагнемо нового життя. Ті прагнення є наші, людські. Але той, хто звільняє, той, хто відбудовує, той, хто джерелом є нового життя, є Господь Христос, який гряде на Йордан хреститися. Дорогі в Христі, брати і сестри, те слово про закінчення періоду знищення, слово про щось доброго, нового, яке сьогодні чуємо у Христовому Євангелії, ну, по-особливо відлунює у наших серцях, у серцях українців. Можливо, ми так глибоко би цього Слова Божого не розуміли ще рік чи два роки тому. Ми так сьогодні потребуємо в Україні благовісника про те, що війна закінчиться. Що нарешті період знищення добігає свого кінця. Ми так потребуємо уже сьогодні нашого приготування до України після перемоги. Ми так сьогодні розуміємо, що так, як ми жили дотепер, далі жити неможливо. І перемога України настане не тільки тоді, коли ми відвоюємо усі окуповані території, які сьогодні ворог нам забрав. Перемога України стане тоді, коли ми станемо іншим народом. Коли ми якісно будемо відрізнятися від того народу, тої держави,
якими ми були перед початком цієї великої біди. Сьогодні Іван каже нам: готуйтеся, бо час надходить. Ми, може, теж сьогодні питаємося Івана, що нам робити, щоб увійти, бути готовим до того нового часу. Так, як свого часу до нього приходили законовчителі, воїни, торговці і простий народ. І тоді, і сьогодні до нас Іоанн промовляє одне слово, яке дуже багатьом може видаватися провокацією, навіть образою. Те слово є благовістям «покайтеся». Ми сьогодні сприймаємо часом покаяння як якийсь докір, що, мовляв, я дотепер щось робив зле і мушу змінитися. Часом ми кажемо: а я нічого злого не зробив. Навпаки, інші мені зло чинили. Але сьогодні в устах Іоанна, в контексті благовісту про новий час, про свободу, про звільнення, про час відбудови, слово про покаяння набирає глибшого значення. Покаятися означає вчитися перемагати. Покаятися означає бути готовим до нового життя. Тут покаяння означає цілковита переміна не зовнішніх обставин, військових, політичних, суспільних, а внутрішня переміна людини, яка потім стає здатною до перемоги. Це покаяння помагає нам перейти від бажаного до дійсного. Це покаяння як бажання жити по-новому, готовість стати перед Господом у всій наготі моєї істоти, так, як він стане нагим у Йордані, є необхідною умовою для того, щоб цілковито зануритися у цю нову дійсність. Зауважте, те хрещення, яке Іоанн уділяє, це занурення у воді. В Іоанна воно має значення очищення. Такого типу ритуальних очищень у Ізраїлі було багато. Їх знали ізраїльські люди. Ідучи до храму, народ очищався у воді, щоб бути здатним стати перед святим. Але хрещення Духом Святим є занурення не так у воду, а занурення в Бога. Занурення у нове життя, яке Господь Бог подає. Занурення в того Духа, який творить усе нове. У того Духа, який є Духом творчості, відбудови, оновлення, Духом справжньої свободи. Того Духа ми побачимо над Йорданом у вигляді голуба, який буде сходити на Боже творіння. Готуйте дорогу Господеві. Вирівнюйте стежки Його. Цей заклик до усіх нас. Вчимося перемагати. Будьмо народом-переможцем, хоча ми знаємо, що цю перемогу подарує нам Господь Бог. Бо так, як падіння північного царства Вавилону було ділом Божим, Бог зруйнував Вавилон в один день перед ударами сусіднього перського війська. Ми знаємо, що так в один день Господь Бог зруйнує те північне царство, яке сьогодні несе на наші землі смерть, вбивство і розруху. Будьмо готові
час розрухи закінчується, бо голос вопиющого в пустині уже кличе до сумління, до серця, до свідомості кожного з нас. Амінь. Христос народився.